Вітаємось до студії. Готові представити гостю, яка завітала до нас. До нашої студії завітала Антоніна Квасниця, наша вже друг нового дня. Хорунжий Миколаївського козацтва, керівник жіночого напрямку Миколаївської козацької школи «Буський Спас». Вітаємо вас. Дякую, що зранку ви з нами. Не дивлячись на погоду, коли хочеться трохи поспати. Ну що ж, будемо анонсувати свята, скажімо так, заходи, які для миколаївців постійно ви готуєте. І що цього разу? Цього разу таке велике свято, козацьке, День козацтва, 14 жовтня. І до нього, звичайно, ми готуємось дуже ретельно, і до нього будуть багато заходів проведено в Миколаєві, та не лише в Миколаєві, звичайно, бо це все українське свято. Можна сказати, у козаків професійне свято. У козаків професійне свято, так. Що готують Миколаївщину? Ну, розпочинається вже сьогодні все. В обласному центрі туризму, краєзнавства та учнівської молоді відбувається обласний форум юних патріотів «Сурма Звитяга», де козаки будуть також приймати участь і познайомлять дітей з козацьким бойовим мистецтвом. Що за днями буде далі? Тому що в п'ятницю ми розпочинаємо, я так розумію, що субота, неділя, дні вихідні, гріх не провести щось цікаве. А далі в нас така цікава дуже подорож завдяки голові Миколаївської обладміністрації. Ми їдемо на Запоріжжя, бо це ж таке велике свято, то миколаївські козаки мають можливість приймати участь у козацьких змаганнях на Запоріжжі 9 жовтня. Це всеукраїнські змагання, так? Так, це всеукраїнські змагання з козацьких ігор, де Миколаїв буде приймати участь у козацькому такому великому змаганні «Лава на лаву». Діти джури зможуть позмагатись в шаблях, також в метанні списа, метанні ножа, а також буде представлений новий напрямок, який розроблений головою Миколаївського козацтва Сергієм Щербаковим, це штовхач. Це такий напрямок, який є початком для бойового мистецтва, тобто початком для змагань між чоловіками, між хлопцями, тобто він навчає змагатись вже в рукопашу. Ну, на одному з попередніх ефірів ми якраз спілкувалися стосовно цього штовхача, говорили, що, ну що, звичайно, з чого все починається? Зі штовхання. Так, так воно і є. Отож, ці щорічні будуть збори, скажімо так, козаків, змагання, тому що ви вже не вперше берете участь, в минулому році вже приймали участь. Так. І в минулому році які результати були? В минулому році ми їздили, ми не змагалися, ми в тому році ми лише представляли наші розробки. Були гостями. Були гостями, а також показові виступи везли. Тобто цього року ми вже завдяки Вікторії Москаленко їдемо як повноцінні учасники. До того раніше ми їздили, а тому році саме змінили трошки формат, а цьому році знов їдемо всією командою, чоловіки, 25 великих козаків та діти, наші джури. Який настрій у наших великих козаків? Бойовий, войовничий. Я думаю, що все буде добре. А взагалі, вже знаєте, за програмою, які ще області з'їжджаються? Ну, багато областей, це всеукраїнські, це і Рівненська, і Дніпропетровська, тобто багато областей, звичайно, там буде з ким позмагатись. Там ну, я сподіваюся, команди. Що крім змагань буде і культурна програма, оскільки Запоріжжя сам Бог велів, що і, звичайно, що відсвяткувати. До того ж, там це ще й День міста, тобто там буде дуже велика програма, великий ярмарок. Будемо сподіватись, буде цікаво, і ми гідно представимо Миколаївщину. А коли будете вже повертатися після змагань, що готуєте? А коли повертаємось, продовжимо підготовку до Дня козацтва. Тобто з понеділка вже розпочинаються заходи по школам, бібліотекам. В понеділок буде захід в дитячій бібліотеці патріотичного напрямку для знайомства школярів з козацтвом, з сучасним бойовим напрямком. Тобто діти познайомляться не лише з козацтвом, а мають змогу поспілкуватися з військовими. Тобто це буде такий патріотичний захід, який поєднує сучасність та козацькі часи.
А що далі у нас? Я так розумію, вся неділя розписана. Так, вся неділя розписана. Далі знов Миколаївщина представляє в Миколаївському регіоні, в Новій Одесі буде захід великий, козацький. А потім вже, звичайно, до Дня козацтва самого будемо всіх чекати на Алеї козацької слави о 9 годині ранку 14 жовтня на відкриття першого в Миколаєві козацького такого пам'ятки, такий козак Мамай. Тобто в нас ще нема в Миколаєві якогось козацького знаку, і це буде перша така знака козацька, яка буде встановлена в парку Перемоги на Алеї козацької слави, і там буде висаджено також козацького дуба. Тому всіх чекаємо о 9 годині там. А після того на площі Соборній десь о 12 годині розпочнеться козацький грай. Для всіх бажаючих можна прийти, позмагатись, подивитись, що це таке, поштовхатись. Буде цікаво, ну, я гадаю, що багато хто схоче спробувати себе в козацьких іграх. Я думаю, багато хто захоче виштовхнути з тебе таку енергію, скільки за робочі дні накопилося, а тут виходиш і гуляй, душа. Ну що ж, ось така програма, дійсно, 14-го, скажімо так, це вже буде кульмінація всього, тому що вже саме свято і саме святкування, тому будемо сподіватися, що народ зібереться і погода не буде заважати. Так, буде ще святковий концерт на Соборній площі, де будуть також наші показові виступи. І дуже хотілося б подякувати людям за завдяки яким ці показові виступи відбудуться. Тобто це керівник Миколаїв Комунтранса підприємство Юрій Мостовий, а також голова Миколаївської організації Товариства сприяння обороні України Дмитро Постоляков. Ці люди завжди допомагають козацтву, завжди у всіх святах приймають участь. Вони не беруть іноді участь особисто, але вони завжди допомагають, і завдяки їм ми можемо представляти Миколаїв гідно і в Миколаївщині, і в інших містах України. Ну що ж, дякуємо вам за такий невеличкий анонс, але я думаю, що телеглядачі вже почули, де можна і як провести свої вихідні дні цього тижня, точніше сьогодні вже, наступного тижня, не дивлячись на те, що робочі дні, але можна також відпочивати разом з козаками.